В Кабмине готовы отстаивать каждую строчку документа и не бояться дискуссий и с экспертами, и с нардепами. Премьер на своей странице в Фейсбуке даже выложил видеообращение. Заявляет, это бюджет роста, поскольку повышены будут и соцстандарты. Но сейчас слово за парламентом. Настав момент истины, когда мы можем, натиснувши зеленую кнопку «За», підтримати українських пенсіонерів не на словах, а на конкретних діях. Я розраховую на те, що наша відповідальність буде стояти вище будь-яких інтересів, в тому числі і політичних. Я, як прем'єр-міністр країни, готовий брати на себе відповідальність за реалізацію цих реформ.